Найскладніші операції руками провідних закордонних лікарів. Безкоштовно 5 днів у Дніпрі американські хірурги оперували українську малечу з вродженими вадами кінцівок та опіковими травмами. Паралельно іноземні медики поділилися досвідом із дніпровськими спеціалістами. Така благодійна ініціатива – частина масштабного проєкту «Лікарі об'єднуються для допомоги дітям». Як все відбувалося, знає наша Дар'я Пшенична. Американські лікарі подарували шанс на повноцінне життя 30 дітям України. Хлопчиків та дівчаток в обласній дитячій лікарні безкоштовно прооперували хірурги із США. Пацієнти – дітлахи з найтяжчими наслідками опіків та патологіями кінцівок. Кожному одночасно проводили по 3-4 операції. Ми не гналися за кількістю хворих, так як ми хотіли лімітувати кількість хворих, які приходять в лікарню. Ми вибирали тих хворих, яким слідувало проводити кілька операційних вмішательств. І тому то число, яке тут, допустимо, є 30 хворих, це не відражає об'єм операційного вмішательства. 5 днів в операційних обласної дитячої лікарні працювали 9 хірургів із 6 американських штатів. Така безкоштовна місія порятунку у Дніпрі вперше. Крім лікування маленьких пацієнтів, важливий факт – взаємодія медиків і спільна робота. Лікарі із США поділилися досвідом, який стане у пригоді дніпровським спеціалістам. Було відібрано найважчі випадки, найскладніші операції були проведені, але наша команда справилась і, як ви вже помітили, що Геннадій високо відзначив професійність наших лікарів. Довша операція тривала 3,5 години. Основна маса операцій вона була скерована на вивільнення рухів дитини, яку обмежували грубі рубці. Команда лікарів оперувала дітей віком від кількох місяців до 18 років. До місії залучили хірургів, анестезіологів, медсестер. Кожен з них супроводжував маленьких пацієнтів на всіх етапах лікування. Ми отримали досвід роботи в команді, командної роботи з американськими докторами. Ми сподіваємося на дальніше співробітництво і я думаю, що ця місія буде продлена на багато роки і діти України зможуть отримати медичну допомогу. З допомогою наших колег з Америки і наші доктори отримують практичні навики і знання. До роботи пліч-опліч готувалися заздалегідь. В обласній дитячій лікарні спеціально підготували цілий поверх – операційні і палати. Робота стосовно підготовки цього проєкту була розпочата ще заздалегідь. З початку року почались перемовини. Та підготовка цього проєкту, відбір дітей, ми вибирали на базі якої клінічної лікарні буде проводитися цей проєкт. І саме тому ми вибрали обласну дитячу лікарню, щоб усі мали можливість проводити всі операції зручно. У Дніпрі медики працюють до 18 вересня. Після кропіткої роботи в операційних побачить Дніпро не з вікон лікарні. Це був прекрасний досвід, який носив не тільки гуманітарний характер, але в тому числі і мав абсолютно чіткі і зрозумілі професіональні результати в плані обміну досвідом і приобретення нашими докторами досвіду для проведення потім впоследствии подобних операцій самостоятельно. И, естественно, очень бы хотелось надеяться продолжать это сотрудничество в будущем. Дарья Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».